У французькому Кале вночі палав табір біженців, так звані джунглі. Одна людина постраждала. Мігранти підпалили кілька порожніх наметів, попри заклики цього не робити. Тож тепер біля табору, крім жандармів, чергують ще й пожежники. Зранку у Кале поновили евакуацію біженців. Переселені, нагадаю, розпочали ще в понеділок. Відтоді з джунглів вивезли майже 4 тисячі людей. Це більш як половина мешканців. Табір у Кале створив Червоний Хрест наприкінці 90-х. Та після арабської весни нелегали ринули туди потоком. Кожен мріяв потрапити до Британії. Шлях із Кале туди найкоротший. У вересні цього року президент Франції Франсуа Оланд вирішив закрити джунглі через антисанітарію.